Київ повним ходом готується до святкування Дня Хрещення Русі. Особливо заповзято прибирають центральні вулиці та алеї столиці, де триватимуть урочистості. Без конфузів не обходиться, адже заплановані святкові заходи відбуватимуться у кожній з церков окремо. Віп-гостей очікують уже завтра. Останні приготування перед святкуванням 1025-ї річниці хрещення Київської Русі тривають. На алеях ящики з хризантемами, усі доріжки підметені, по периметрам правоохоронці. Таке генеральне прибирання переурочили до приїзду 5 президентів та 9 патріархів. Київ – очікувані гостей. Столичний зелендбуд прикрашає центральні вулиці. Утім, без конфузів не обійшлося. Клумби поблизу пам'ятника Магдебурзькому праву декорували на своїх сторінках у Фейсбуці фотошопом, а не живими квітами. Та згодом перепросили. Ну, как вы видите, цветы высаживаются. Фотошоп – это был просто эскиз для того, чтобы понимать, для людей, чтобы понимать просто, что делать. І не більше того. До слова, так само виправдовувалися зеленбудівці після скандалу з висадженням на Хрещатику дешевих дерев за ціною елітних каштанів. Клумби в квітах, вулиці у прапорах і жодних демонстрацій у центрі Києва. Нечисленним мітингувальникам із Врадіївки теж порадили збирати пожитки і не затримуватися. Сьогодні вже приходили до нас і пропонували нам інше місце для того, щоб ми продовжували свій страйк. На сьогодні була пропозиція до пам'ятника Шевченка. Святкування Дня Хрещення Русі об'єднує всіх предстоятелів помісних православних церков. Тільки 26 липня на державних урочистостях у Палаці Україна. А потім кожен відзначатиме поодинці. На Володимирській гірці проведе свій молебень Українська православна церква Московського патріархату. Тут чекатимуть віп-відвідувачів. Як українських можновладців, так і гостей з Білокам'яної. Патріарх Російської православної церкви Кирило прибуде в Київ броньованим спецпоїздом. Разом із ним приїдуть представники помісних православних церков. Хрест Андрія Первозваного, який вперше побуває в Україні, перевозитимуть за безпрецедентних заходів безпеки у спеціальному храмовагоні, де всю дорогу відбуватиметься богослужіння. Він буде їхати разом з усіма представителями помісних православних церков. І разом з Христом апостол Андрія Первозваного. Для цього формується спеціальний потяг, щоб всі делегації одним потягом і спеціальний вагон для Христа. Тобто, тому що і сам хрест великий, і велика святиня, і там і спеціальна підставка під нього є, і ціла делегація Лацької православної церкви, які там забезпечують охорону і перенесення. Більшість вірян УПЦ Московського патріархату таки не зможуть потрапити на богослужіння, бо вхід на Володимирську лише за запрошеннями. Решту люду закликали вдома дивитися телевізор. Натомість Українська православна церква Київського патріархату таки запрошує долучитися всіх охочих до хресної ходи. Може 20 тисяч, а може і трохи більше. Тому що в нашому хресному хіді не буде ніякої безпеки. Всі, хто хоче, можуть прийти. Представники партії «Свобода» збиралися протестувати проти візиту до Києва патріарха Кирила і президента Росії Володимира Путіна. Утім, Київський окружний адміністративний суд заборонив усім проводити вуличні акції під час святкування річниці Хрещення Русі. Віта Прокопчук, Сергій Петренко, Олена Стецюк, ТВАЙ.